до тої аудиторії. І не до тої аудиторії зовсім. Написано до священників. Да? До священників. Конкретно там до Назареїв. А не пити? Да. Не брати до уст, як його. Не братись, не дивитися на нього і так далі. Вот. А насчет дослідами дуже потому штука, зараз не покажуть. Добре, давайте почнемо, тому що щоб вас не затримати дуже. Господи, дякую тобі за цей вечір, дякую тобі за те, що ми спілкуємося довкола Твого Слова. Не тільки на служіннях, але просто між собою, Господи, що Твоє Слово входить в наше життя і Ти стаєш нашим життям, Боже. Роби так далі, Боже, благослови це місце, щоб тут завжди проповідувалась Твоя правда, ніколи не було жодної брехні, ніяких неправильних вчень, доктрин, Господи. І щоб ніякі сили ворога не могли зламати це місце, де навчається Твоє Слово, щоб ця семінарія завжди стояла підперта Твоїм Святим Духом. Щоб ти був нашою опорою, скелею спасіння, як ти є в своїй церкві, Господи. Благословляй кожного вчителя, якого ти сюди поставиш, фізично чи віртуально, Господи. Подвійною часткою в їхньому житті, Господь, зміцни всіх нас, щоб ми могли бути щоразу і слухати Твоє Слово, забери всякі вкладення від нас. Благослови це заняття, Господь, наші серця, помаж мої уста, щоб говорити із всіх наші серця, щоб ми слухали. Дай нам Твоє Слово, нагодуй нас зараз, підготуй до майбутніх днів. Ім'я Ісуса Христа. Амінь. Так, і це в нас методи благовістя. Давайте коротко повторимо, що було на минулий раз. Це в нас друге заняття. Згадаємо, про що було минулий раз. Хто хоче що сказати? Ну, Євангелія, добра звістка, новина. Ми говорили про визначення слова Євангелія. Як воно звучить в нас? Евангеліон. Евангеліон. Ми навіть вивчили дифтонг, правда? Дві букви гамма. Читається як що? НГ. Да. І евангеліон, це що в нас означає? Добра звістка, ев це добра, ангеліон звістка. Добра. Ви знайшли слова, які на «ел» починаються і знайомі нови? Євпаторія. Євпаторія, так. Да. Євхаристія. Ще що? Євгеніка. Евгеніка, точно. Є такі слова. У нас багато запозичених з грецьких, вплоть до мого імені. Що ми ще говорили? Значить, добра звістка. «Евангеліон» писали на дошці. Ще що ми говорили? Говорили про велике доручення. Велике доручення, так? Подивилися. Так, і треба було читати, я там писав, читати «Дії 17 розділ». «Дії 17 розділ». Я в не побачила, що там. «Дії 17 розділ» треба було прочитати. В контексті чого ми говорили про «Дії 17 розділ». В контексті того, велике що... Доручення. Велике доручення. Бог нас вмістив в певні місця і в певні часи, і в певні пори географічно. Ми говорили про наших ближніх, про наше свідчення їм, так? Було таке. Ще ми говорили про те, що жінці не тільки можна, а й треба що робити? Проповідувати. Проповідувати. Ну, не це. Проповідувати. А що жінці не можна робити? Навчати чоловіка. Навчати чоловіка. Де є той вірш? Це вам домашнє завдання. На слідуючий раз знайдіть той вірш і знайте його на пам'ять. І знайте точно, що там написано. Жінка хай мучить. І не тільки. І взагалі хай мучить. Там написано, що жінка мучить церкві, і в другому місці написано, а жінці навчати я не дозволяю. Через що? Через те, що вона вийшла з-під Божого порядку. Знайдіть ті місця, будь ласка. О, і мова йшла, йде не про дискримінацію жінки, а про шанування Божого порядку. Ще є щось, про що ми говорили? Дуже важливий пункт. Про Господь, це наш Пан нашого життя, Ісус і Христос, визначення, що це значить, це слово. Так, про це ми говорили між іншим. Дуже важливий пункт говорили цю другу частину уроку. Благовістя. Благовістя. Римлян, 10 розділ, ми дивилися з вами.
Ясно, включайся. Римлян 10 розділ говорить про те, що людина не може спастися без слова. Нема спасіння без слова, як почують без проповідника, як будуть проповідувати, як не будуть послані. І що? Що будуть послані? Кожен має бути що? Посланий. Посланий на благовістя, особисто від Бога. Так? Про це ми говорили і вчора, і перед тим, ще кілька днів ми говорили якраз про цю тему. Єремія 33:3, покликуй до мене, я тобі відповім особисто. Пам'ятаєте, да? Вчора на богослужінні був особистий поклик від Бога. Бо інакше, як ти будеш проповідувати, якщо Бог тебе особисто не послав, не покликав, не вклав слово в твої уста? І ми говорили важливу різницю між Римлян 10 розділ і Римлян 1 розділ. Пам'ятаєте? В Римлян 10 розділ цей уривок у нас закінчується таким пасажем, що а хіба вони не чули? Ви дивилися те місце? Я вас прошу, дивіться дома вірші, щоб ви осягали Боже Слово, і воно було у вас всередині. Віра від слухання, 17 вірш, слухання через Слово Христове, 18 вірш. Та кажу, чи не чули вони, отож по всій землі їхній голос пішов. Бачите? Цитується 19 псалом. День, дню, а ніч, ночі розповідають без слів історію про Бога. Пам'ятаєте? Но є різниця. В перший вірш Римлян говорить начебто, що людина може дізнатися про Бога, розглядаючи творіння. Але що вона дізнається, ми говоримо? Тільки дві речі. Божу силу і божество. Римлян 1 розділ, 20 вірш. 20 вірш. Його сила і божество думанням про твори, Псалом 19:5, стає видимим. Сила і божество, і люди на вулиці, коли ми з ним зустрічаємося, вони кажуть, я вірю, що то таке є. Є якась вища сила, є якийсь творець. Але це не дає їм можливості пізнати Христа. Силу вони пізнають, Бог є більший за мене. Божество, да, він це все створив, вони пізнаються. Але пізнати Христа, який любить, заплатив за їхні гріхи, спасає, вони можуть тільки через Слово. Тому потрібен проповідник, потрібне Боже Слово. Гаразд. Так, і це у нас методи благовістя. Ми будемо сьогодні говорити про послух, як про метод благовістя. Дивовижним чином продовжуючи те, що тільки що говорилося на ЗБД. І ви чули, да? Що головний Божий метод – це хрест. Тільки що на ЗБД говорилось хрест. Це є перший і єдиний Божий метод, щоб отримати Божий засіб. Силу Воскресіння. Сила Воскресіння – це засіб, метод Божий – це хрест. Це буде у вас на тесті, на слідучому позабуде. Давайте з вами прочитаємо уривочок з Євангелія від Івана, 15 розділ, 18 вірша. Відкривайте. Завжди перевіряйте Боже Слово. Через що в нас, в нашому служінні практикується підкріпляти все віршами? Місце і вірш, місце і вірш. Для того, щоб ваша віра будувалася, як ви вже знаєте, пишучи домашню роботу по вступі до теології, 1 Коринтян 2 розділ, не на людських переконливих словах, але на Божій правді, на Божому Слові. Тому місце і вірш. Тому дивіться, Матвія 15, Івана 15:18. Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перше як вас. Коли б ви зі світу були, то своє світ любив би. А що ви не зі світу, але я вас зі світу обрав, тому світ вас ненавидить. Пригадайте те слово, яке я вам казав. Раб не більший за пана свого. Як мене переслідували, і вас переслідувати будуть. Би не сказав, що це особливе Євангеліє для нас. От, ми зараз будемо говорити,
чому це не страшно і чому це потрібно. Ви вже зустрічались з тим, що вас ненавидять за те, що ви говорили про Бога? Так. Зустрічались. Потихеньку починаєте пересвідчувати обідність. Тут є пояснення. Через те, що ви говорите Божі слова, і світ Бога ненавидить. У вас будуть люди, в яких ви будете вкладати дні, місяці і роки, і в результаті своїм власним коштом, тратячи своє здоров'я, свої часи, свої гроші, і в результаті вони за це будуть вас ненавидіти. От, і це дивовижно. І тут пояснення. Тому світ вас ненавидить, що ви не зі світу. Я сьогодні пригадав, що мені свідчили це люди з мого оточення. І вони це кажуть так, думаючи, що вони мене ображають, коли кажуть, ти не от міра сього. От, але це комплімент. Я не від цього світу. Я не з цього світу. Так сказав Ісус Пилатові, коли в Євангелії від Івана, коли привели його до Пилата. Він сказав, моє військо не від цього світу, в російській мові там ні от міра сього, інакше би воно воювало за мене. Ми не є від цього світу, і це нормально. Бо так кажуть в негативному контексті про людей, які вітають в облаках, в хмарах. От. А направду ми не від цього світу, і через те світ нас ненавидить. Ми про це говорили минулий раз, що люди спостерігають за вами. І знаєте, люди завжди спостерігають за вами, тому що Бог робить вчинки у вашому житті, які ми читали з вами. Де ми з вами читали? Це в 17 розділі, да? Чи в 15-му, трошки раніше. Якби я не вчинив тих вчинків, які вони не мали би гріха. Да? Бог чинить вчинки в нашому житті. Люди бачать це, і вони мають гріх через те, що вони не вірять, бачачи Божі вчинки. А, це тут трошки далі, 24-й вірш. Коли б я серед них не вчинив був тих діл, яких не чинив ніхто інший. Ми говорили про те, що Ісус то на небесах, і як же ж тепер люди на землі. Але Ісус на небесах і в нашому серці через Святого Духа. Він чинить вчинки в нашому житті, які очевидні для цих людей. І вони дивляться і кажуть, ви якісь не з цього світу, якісь, як пришельці живете, як пташечки небесні. От. І направду сприймайте то як комплімент, бо то компліменти є. Вони розрізняють, що ми не такі, як світ, що ми живемо дивовижно. Це дивно жити по Божій благодаті для світу. І ті, хто нас приймають, для них це свідчення. Ті, хто нас не приймає, для них це негативне свідчення, і вони починають нас ненавидіти. Тому не дивуйтеся, якщо люди починають вас ненавидіти. І зараз ви побачите, до чого він це каже. Пригадайте те слово, яке я вам сказав. Раб не більше свого пана. Мене переслідували, вас переслідувати будуть. Одна частина. Ну, друга частина, добре. Як моє слово зберігали, каже Ісус, берегтимуть і ваше. І завдяки цьому принципу ми сьогодні з вами тут сидимо в Києві, і ми чуємо Боже слово, і воно збережене, і Боже вчення, і ми маємо пояснення з Божого слова, тому що нам слово передається, воно бережене Божими людьми, Святим Духом в їхніх серцях. І ви будете берегти його і нести далі, навчати слідуючі покоління, які прийдуть. Своїх дітей і чужих дітей. Божих дітей. Як моє слово зберігали, 20-й вірш, берегтимуть і ваше. Хоча це все Боже слово. Але все це робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Ісус каже. Коли б я не прийшов до них, не казав, не мали би гріха. І це причина, чому ми йдемо на евангелізацію. Ми говорили про це минулий раз. Одна із причин. Ми йдемо і говоримо. Щоб одні люди були виправдані, інші люди були засуджені. Тому що судимо не ми. Люди вам часто скажуть, не судіть, не судимі будуть. Поняття зла немає. До чого цей принцип взагалі сказаний? Тому що суд і розрізнення – це зовсім різні речі. Вони будуть казати, що ти права не маєш нічого сказати, тому що це вже суд. Це не є суд. Суд, коли ти виносиш вирок і кажеш, це має йти до пекла, це має йти до неба. Але, направду, ми нічого не робимо більше, ніж говоримо просто Боже Слово, та як воно є. А Слово вже судить. Слово каже, якщо ти приймеш Христа, підеш на небеса. Якщо ти не приймеш Христа, підеш до пекла. Через то Христос сказав, що що зв'яжете на землі, то буде зв'язано на небі. І він мав на увазі, що ви зв'яжете Божим Словом на землі. Він мав на увазі не наше свавілля, як учнів, чи Петра, чи апостолів, чи будь-кого, там священників, єпископів, кардиналів і так далі.
Ні, не ми закриваємо ворота на небеса чи відкриваємо, а Боже Слово. Ми проповідуємо Боже Слово, і людина його слухає, це Боже Слово, і вона його приймає чи ні. В залежності від того, він або приймає спасіння, або не приймає спасіння. Я можу прийти до людини і сказати, наприклад, немає іншого імені під небом, щоб спастися, тільки Ісус Христос. Якщо ти повіриш, кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Римлян 10 розділ, да? Ми там читали. Кожен, хто покличе, і ти в тому числі, Василь, якщо ти покличеш Господнє ім'я, звернешся до нього і скажеш, Боже, я знаю, що ти заплатив за мої гріхи, мені про це сказали, я хочу, щоб ти війшов в моє життя, прошу тебе, прости мені мої гріхи, дай мені дар життя вічно, піди в моє життя. Ти будеш на небесах, я можу йому це сказати. Я нічого не сужу, я повторюю Боже Слово. Тому що я йому кажу, якщо ти повіриш, ти будеш спасений. Івана 5:24. Кожен, хто повірить в Ісуса Христа, переходить зі смерті в життя. Народжується, Ефесян 1:12-13, згори стає запечатаний Святим Духом. Я тут ні до чого, я просто свідок. Але говорячи йому це, я роблю його відповідальним. Він чув, він поставлений перед фактом, перед ним намальована лінія. От, тут є Боже царство, тут є царство темряви, тут царство світла. Вибери, куди ти хочеш йти, як написано у Второзаконі, 28 розділі. Вибери життя, я його заохочую, вибери життя. І я його зв'язую цим словом. Якщо він вибере життя, я його фактично і розв'язую. Твої гріхи можуть бути відпущені зараз, якщо ти вибереш Христа, скажеш йому, не треба нічого робити. І якщо ви проповідуєте чисте Боже Слово, то воно є легке. Якось говорили, Господь пророка сказав, хто з вас каже Господній тягар, йому Слово його станеться тягарем. Бог не накладає ніякі тягарі на вас. Я зв'язую і розв'язую. І таким чином, через Боже Слово, ми маємо владу, тому що це Слово нам дано, ми його маємо. Ми сюди приходимо, щоб мати його більше і мати більше влади в нашому житті. Бо не знаю того, хто послав мене, тому будуть переслідувати і ненавидять. І дивіться, 23-й вірш, дуже важливий. Хто мене ненавидить, і мого Отця той ненавидить. Хто ненавидить Ісуса Христа, той ненавидить і Бога Отця. Той немає ніякої людини, яка би сказала, що Ісус не є, Ісус то не Бог. Тільки Духом Антихриста написано в посланні апостола Івана, в першому, якщо не помиляється. І навпаки, ніхто не визнає Ісуса Господом і Христом, Месією, Сином Божим, як тільки Святим Духом. То є чітка лінія. Якщо людина каже, Ісус Христос, це ми через що питаємося людину? Хто для тебе Христос? Він каже, то мій Господь і Спаситель. Я знаю, він народжений згори. В ньому є Святий Дух. Тому що не спасений, того сказати не може. Він може сказати, Син Божий, там, ну, він помер за наші гріхи, такі речі. Але коли людина каже, це Господь, Бог, це мій Спаситель, якщо людина визнає, це мій Спаситель, це значить, він народжений згори. Тому що тільки Святим Духом таку фразу можна людині сказати. Так, і тепер давайте... Подивимося паралельні місця. Як цікаво. Де ти? Ага. Матвія 10:40. Відкриємо. Тримаючи пальчик на Івана 15, відкриємо Матвія 10:40. Бачите? Хто вас приймає, приймає мене. 23 вірш Івана 15 пише, хто мене ненавидить, мого Отця, той ненавидить. Якщо ви прочитаєте Івана 17 розділ, ви побачите, що Христос взяв нас і помістив в себе, в трійцю. Він взяв церкву і помістив в трійцю, зробивши нас нареченою своєю, зробивши нас собою одним тілом, а він є з Богом Отцем і зі Святим Духом. Він молить, щоб Бог нас об'єднував постійно через наповнення Божим Словом, наповнення Святим Духом, 54-й, 5-й розділ.
щоб бути одним з нами. І тут він каже, хто вас не приймає, хто вас приймає, приймає мене. І по аналогії, хто нас не приймає, не приймає його. Хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. І решту ми чули на ЗВД позаминулому застосовані біблійні доктрині про те, як жити в ім'я учня. Хто приймає пророка як пророка. Тепер давайте перейдемо раз вже воно так іде, будемо продовжувати по тому, як воно йде. Давайте відкриємо з вами Матвія 12:46 і трошки поговоримо про важливих людей. Матвія 12 розділ. І перед тим я вам скажу таку річ. Люди будуть вас ненавидіти згідно з тої обітниці. І це не є в плані, обітниця в плані, що Бог нас нагороджує нею, він просто пояснює, так буде, тому що світ ненавидить дух, який є в нас, ненавидить Бога, який є на небесах, який послав Христа, який спас нас, і Христа ненавидить. Так буде, нас будуть ненавидіти. І він говорить у Матвія 7 розділ, 6 вірш, дуже цікаві. Ні, Матвія 12, так, що ж ми перше подивимося, Господи, як же ж має бути по порядку? По порядку. Матвія 7:6 говорить нам, не давайте святого псам і не розсипайте своїх перел перед свиньми, щоб вони не потоптали їх ногами своїми і обернувшись, щоб не розшматували і вас. Він говорить про перли. Матвія, в Матвія в іншому місці написано, що подібно царство небесне до купця, який пошукує перел добрих, як знайде одну дорогоцінну перлину, йде і все продає, має, купує її, він порівнює Царство Небесне порівнює до перлини. І він каже, не давайте перел святого псам, не розсипайте перел перед свиньми. Дорогоцінних речей, які Бог нам дає, не треба їх висипати перед всіми, ким попало. Хто ж такі ті, хто попав? Матвія 12:46, ми з вами колись говорили про цю річ, говорить нам, показує нам, хто є важливі люди, і хто до них не відноситься. Тут описана історія. Коли він іще промовляв до народу, 46 вірш, аж ось мати і брати його осторонь стали. Мати і брати його. Тут йдеться про його кровних фізичних братів, народжених від його матері, тому що вона мала ще, якщо я не помиляюсь, п'ятеро нащадків після нього, братів і сестер, я не знаю, скільки там кого було. От, і один з них, його фізичний брат, написав одне з послань, по-моєму, власне, Яків. Я мушу перевірити, але один з них, по-моєму, Яків написав послання. Це послання до Якова, це не апостол Яків написав. Там написано в вступі, можете подивитися, там пише, брат Господній, це фізичний брат, генетичний, по матері. І от прийшла мати Марія, через яку було зроблено непорочне зачастя і фізичне народження Христа, йому дано тіло, і брати його осторонь стали, бажаючи з ним промовляти. А він стоїть серед народу. І Христос, коли проповідував, завжди була юрба, коли збирався натовп дуже швидко, тому що слово він говорив неймовірне. І сказав хтось йому з натовпу, вон мати твоя і брати стоять, вон з боку і хочуть з тобою говорити. І що? Значить, зупинись, припини свої проповіді тут, Боже Слово, то все дуже добре, іди там, мама з братьками прийшли, і їм треба, допомогти треба їм. То все підожде, то важливіше. Там є важливі люди, які тебе чекають, а ти не бачиш, що гаєш тут час. Давай це зупинимо і підемо туди, тому що там мати і брати твої, мати і брати твої прийшли. Інтересно, що тата нема. Я би ще й тата туди засунув. Всю сім'ю, дідушку, бабушку, всіх. Всі дуже важливі люди прийшли, щоб тільки зупинити, це не треба, щоб ти тут проповідував. Он бажає з тобою говорити. І Христос відповідає. Тому він не до них говорить, а тому, хто йому говорив. І сказав, хто мати моя, 48 вірш, і хто брати мої.
Показавши рукою на учнів своїх, він промовив: «Ось мати моя і брати мої. Бо хто волю мого Отця, що на небі чинитиме, той мені брат і сестра і мати». Не значить, що треба не любити батьків, там, братів і так далі. Зовсім не значить. Тут це зовсім не написано. Тут написано, що важливі люди, самі важливі люди ті, хто чинить волю Отця Небесного. Це самі важливі люди. Тому що мати і брати тут використані в плані важливих для тебе людей. Дуже важливих людей. Тому що в нашому житті фізичному, ну хто нам важливіший за наших рідних? Ну ніхто, правильно? Чим ближче до тіла, тим важливіша людина. Мати, тато, мама, брат, сестра, вони ближчі, ніж то свої, а то чужі, ми їх так називаємо. От, потім дитина, я народжую дитину, і дитина робиться ще ближче, бо то взагалі моя плоть і кров. Дуже важливі люди. Христос нам трошки розвертає цю річ і каже, не ті важливі, хто по плоті вам близькі, а важливі ті, хто по духу вам близькі. Ті, хто близькі до Бога, ті важливі для вас. Хто волю Отця, що на небі чинить, він каже про себе, для мене ці люди найдорожчі, найважливіші, самі важливі люди, ті, хто чинять Божу волю. І це є для нас інструкція, тому що буде дуже багато в нашому житті проекцій, і спокус, і перепон, про які ми зараз будемо говорити, які будуть нам заважати іти з Богом і рухатись через наші неправильні пріоритети і емоційні прив'язаності, і наші звички, і, можливо, навіть наше виховання, можливо, якісь культурні побудови, структуру нашої душі. Не давайте святого псам, це протилежний вірш до цього, це є для контрасту, і не розсипайте перел своїх перед своїми. Чому? Щоб вони не потоптали їх ногами, це раз, а потім розвернувшись і не розшматували вас. Чому? Тому що ті, що в світі, будуть вас завжди ненавидіти. Ті, що належать до світу, будуть вас завжди ненавидіти і переслідувати. І тому, що це практично до благовістя? Я приходжу до людини, от є людина, я стою зі столом, чи з трактатами, чи десь на вулиці, чи в метро комусь даю трактат. І я дивлюсь на реакцію людини. Я не знаю, що за людина. Може, це Дух Святий мене побудив, а може мені просто, не знаю, сподобалося, як та людина подивилася в сторону. Але я по вірі дістаю трактат, якщо ця думка сягнула в мою голову, я знаю, що сатана таких думок не дає. За винятком тих є винятки, якщо він хоче мене спровокувати на конфлікт, наприклад, є засланець. Я дістаю трактат і кажу, вибачте, це вам, або Бог вас любить, або ще що-небудь, або нічого, або, ну, це вже як Бог провадить. Я дивлюсь на реакцію тої людини. Я спостерігаю за нею, щоб побачити, з якого вона царства. Якщо людина з Божого царства, вона його візьме і буде позитивна до цього. Якщо це пес або свиня, ви зразу це побачите. Ті, хто хочуть потоптати, розсипати, потоптати ногами і розсматувати ще й мене. Ви це зразу побачите. І до чого я це говорю? Люди, які не приймають свідчення, Божого свідчення, Євангелії, вони не є важливими. Не потрібно за це переживати. А може я не так підійшов, а може я щось не то сказав, не так, а може я не так вбраний, може трактат не добрий, може ще щось. Ні, річ не в тім. Все є добре, тому що коли ви свідчите, Святий Дух вас посилає свідчити до якоїсь людини в будь-який спосіб, то може бути один погляд просто, чи та що завгодно. Що завгодно, він творчий, він кожен раз то по-іншому робить. Але якщо людина це не приймає, це його проблема, це не наша проблема. Ви, звісно, робіть якнайкраще, але якщо ви проваджені Святим Духом, у вас проблеми ніколи не буде, ви будете страждати перфекціонізмом навпаки. Не треба ніколи переживати, що люди відкидають, вони відкидали, відкидають і відкидати будуть. Є тільки жменька вибраних, яких ми можемо знайти, тим швидше, чим більше ми будемо цим займатися. От. Але ті люди, які відкидають, не є важливими.
вони не є важливими. Вони не ті, хто слухають Боже Слово. Ті, хто не слухають Боже Слово, не тратьте, не гайте на них свій час. Якщо Бог вас провадить, пишіть їхнє ім'я в молитовний список і згадайте в молитві. Але якщо вони опираються і не хочуть приймати Божого Слова, і гірше того, якщо вони з тих свиней, що хочуть потоптати ногами і розшматувати, вони Бога зневажають, вони говорять зло, вони тикають пальці, вони кожен раз, коли вас бачать, починають вас підколювати і намагаються штрикнути вас за те, що ви ходите з Богом. Ті люди не є важливі, ігноруйте їх в вашому житті. Вони є мертві, вони не є відроджені, не народжені згори, вони йдуть до пекла широкою дорогою разом з тим світом, скатертю дорога. Не тратьте свій час і не паліть свої емоції на них. Вони не є важливі, ті люди. І тепер дивіться, дочитаємо цей вірш, цей уривок. Хто мене ненавидить, беручи паралельний вірш цей Матвія з Івана, де це ми дивилися, з Матвія 12 розділ, да? Ні, не, з Матвія 10, 40. Що Христос нас послав? Хто мене ненавидить? Або хто нас ненавидить, той Ісуса ненавидить, той Отця ненавидить, 23 Івана 15. Хто вас ненавидить, той Ісуса ненавидить, бо Отець вас послав. І той же і Отця ненавидить. 24 вірш, коли б я серед них не вчинив був тих діл, які не чинив ніхто інший, не мали б гріха. Но ви підійшли і дали йому трактат, в якому чорним по білому написано, що може ти станеш на кінець моєю дитиною, там лист здоровений на 30 віршів. Може ти на кінець вже повіриш, що я тебе люблю так і нічого від тебе не хочу, просто звернись до мене і скажи, що я хочу, щоб ти був моїм Богом. От. Ну, якби ви не дали того трактата, він би, може, і не мав гріха. Але тепер вони бачили 24-й вірш. І зненавиділи і мене, і мого отця, і трактати ваші повикидали, і пальцями на вас показували, і говорили всяке зло. 25-й вірш. Та щоб справдили слово, що в їхнім законі написане, мене безпідставно зненавиділи. Для цього це робиться. Все це робиться, щоб виконалось Боже Слово, і на суді Білого Престолу їм буде піднято. Це написано, це справдилось, це був ваш вибір. Ви зреалізували, зрештою, Боже Слово, тільки в негативному значенні. Направду, якщо вас ненавидять безпідставно, тіштеся і радійте, тому що ви йдете стопами дуже багатьох, дуже поважних людей і самого Ісуса Христа. 26-й вірш. Коли Втішитель прибуде, і до нас він вже прибув, Ефесян 1, 12, 13, від Отця, Дух правди, що походить від Отця, він засвідчить про мене. І це вам свідчення, коли ви відкриваєте свої уста і раптом починаєте говорити, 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 Боже Слово за Божим Словом. Тіштеся, ви в той момент використовувані Святим Духом. Це велика радість. Це вам доказ того, що вся ваша віра не намарна. 27-й вірш ми розбирали минулий раз, що Господь просить нас іти і свідчити. Цей вірш написаний, там є емоція в тому вірші. Засвідчить і ви. Дух засвідчить, але засвідчить і ви були зі мною. От. Так само, як 1 Тимофія 2.1, як ми говорили на молитовній зустрічі, Бог благає нас. Бог виявляє своє серце, просячи нас приймати участь в тій роботі, яку він робить на землі. І 16.1. Вірш 16.1. Підсумовує. Івана, так. Підсумовує це все, що ми прочитали весь цей уривок, і каже: оце я сказав вам, щоб ви не спокусились. Щоб ви не спокусились. Так приємно усвідомлювати, що Господь, маючи все знання і знаючи наперед все, що буде, піклується про нас і забезпечує нас ще до того, як це все сталося. Слово «спокусились» на грецькій «скандалідзо». Скандалідзо. Ми тільки що чули його на ЗБД, пам'ятаєте? Трошки в іншій формі, скандалом.
І воно буде, до речі, на тесті, бо це буде обов'язково. Скандалізо означає поставити камінь спотикання. Камінь спотикання або перешкода. Читається воно так, я напишу вам для тих, хто, кому тяжко грецький читати, хоча воно дуже похоже на наші слова. Скандалізо. Перешкода. Перешкода. Це не сварка, не матюки. Це перешкода. Камінь спотикання. Скандалізо. Перешкода на шляху. Щоб хтось ішов і впав. Метафорично спокуса. От вам слово спокуса, щоб ви розуміли. Слово спокуса не зрозуміли, чесно кажучи. Мені тяжко зробити етимологію слова спокуса. Щось там відкусати, відпробувати, дуже тяжко. От. Значення в застосуванні. Як дієслово, спричинити людину для того, щоб вона почала, я би хотів, щоб ви це записали, заставити людину почати сумніватися і відійти від того, кому вони повинні довіряти і кого повинні слухатись. Дезертувати, дезертирство. Спричинити людину почати сумніватися в тому, кому вони повинні довіряти і кого повинні слухатись. Спричинити відпадіння. Зробити, щоб людина відпала. І в нас це перекладено словом спокусились. Оце я вам сказав, щоб ви не спокусились. Тому що якщо ви подивитесь, а я проповідую Христа, я тут прийшов, кажу людям такі прості речі, що Бог їх любить. Вони тикають в мене пальцем, проклинають, кажуть, що я бізнес новий роблю і так далі. Щоб ви не подумали, що то щось чуже. Щоб це вас не зупинило, це нормально, що світ вас ненавидить, це в порядку, все в порядку. Він каже, я це вам сказав наперед, щоб ви, щоб це не було вам перепоною, щоб це не заставило вас відійти в сторону. От, і, направду, ми до теми нашої так і не добрались, вона буде на слідуючий раз. От, і говорили ми сьогодні про перепони, про те, що світ нас ненавидить, і про важливих людей, так? Раз, Господи, дякую тобі за це слово. Слово, будь ласка, як ми будемо розходитись, бережи нас в дорозі. І зроби, щоб ми роздумували вдома над твоїм словом, Господи, і по дорозі ще нас роздумувати постійно. Це слово хага, мурмутіти твоє слово, мурмутіти собі під ніс, Боже, вчи нас постійно думати над твоїм словом, Господи. Роби нас твоїм учнем. Дякую за твоє свіже слово в ім'я Ісуса Христа. Амінь.